Тренер – це творча особистість, казав колись Валерій Лобановський. Вислів коротко та точно розкриває всю суть ролі наставника в житті спортсмена. Для цих людей імена Григорія Кривоноса, Зіновія Архангородського та Василя Непийводи – ціла епоха. Хронологічно завершена, ідейно – ні. Сьогодні знакове событие у нас. Открываем дві меморіальні доски і бюст людей, які внесли дуже великий вклад в розвиття спорту в нашому вузі. Ну, хотим, щоб молодіж знала о тих людях, які стояли у істоків. Всі три постаті нерозривно пов'язані з Криворізьким національним університетом. Тут проходила їх педагогічна і тренерська діяльність. На кафедрі фізичного виховання – бюст Григорія Кривоноса, майстра спорту з важкої атлетики, заслуженого тренера України. Він очолював не один рік збірну команду України. Тренував також, його запрошували тренувати збірні команди Італії, Аргентини. Він підготував чемпіонів, заслужених майстрів спорту, чемпіона світу Валерія Кравчука, заслужених майстрів спорту, чемпіонів Європи Вадима Бажана та Олександра Блищика. Біля самої кафедри урочисто відкрили меморіальну дошку Зіновію Архангородському. Він був засновником Криворізької, Дніпропетровської та Харківської шкіл важкої атлетики. Підготував 200 майстрів спорту, двох олімпійських чемпіонів та п'ятьох призерів Олімпіади. Саме перша фотографія повинна бути цьому чоловіку. Він відомий серед нас. І ми його достойно оцінюємо. Він створив свою школу. Василь Непийвода очолював кафедру фізвиховання 35 років. За його ініціативи збудований стадіон вузу та баскетбольний зал. Спортивна зала, яка зараз є, вона є однією спортивною залою в нашому місті, яка відповідає всім критеріям регламенту проведення чемпіонату України, навіть суперліги. Василя Непийводу називають великим тренером. Його університетська команда стала професійною і грала у вищій лізі країни. Наші студенти, команда з баскетболу чоловіча, стали чемпіонами Радянського Союзу серед гірничих вузів. Серед вихованців є майстри спорту, чемпіони України. Дуже багато речей в університеті були при ньому на високому рівні. Це і робота масова, спортивна. Про таких людей, коли вони уходять з життя, кажуть, що пішла ціла епоха. Олександр Карамушка, Іван Баранов. Цей день.